Всім привіт. Дуже-дуже радий бачити вже біля 90 учасників на нашій онлайн-події. І ми вам розкажемо про, ну, власне, роботу інженерів у Grammarly. Ми так вирішили вже, знаєте, хоч колись зробити таку подію, де ми отак от просто вам прямо конкретно розповімо, чим ми тут займаємось. Найголовніше, чому нам цікаво, що взагалі тут такого секретного діється, чому людям цікаво, чому вони продовжують роками створювати нові фіші для Grammarly. І ще друга найголовніша річ, ми розповімо, а що ж треба зробити, щоб доєднатися до нашої команди. Розповімо, які саме знання потрібні в роботі, яке наше ставлення, яка наша логіка до підбору цих знань і навичок, котрі ми шукаємо в інженерах. Розповімо про співбесіди, все, що ми питаємо, це вже просто всі секрети розкриємо. І мій колега Кирил Голоднов розкаже вам ще таку реальну бойову історію створення справжньої фічі, котра вже у нас працює в продакшені. Це такий зовсім свіжий проєкт, то гаряча, нещодавно релізнута фіча. Ви дізнаєтесь, як Кирил і команда її створювали. Добре. Привіт, Кирил. Окей, ну і під заголовок нашого мітапу «Лінійна складність та мегафулстек», я сподіваюся, що він сам собою розкриється впродовж нашої розмови. Окей, трошки про нас. Сьогодні зі мною Кирило Голоднов. Він технічний лід команди, що зветься Core Services. Це команда, котра відповідає за ряд сервісів, котрі є дуже важливими, можна сказати, з деякої точки зору центральними для багатьох фіч Grammarly, для багатьох функціоналів Grammarly. І Кирило вже кілька років є техлідом цієї команди. Мене звати Саша Маринич, я інженіринг-менеджер тут в Grammarly вже близько 7 років. І я 7 років працюю, Кирил теж приблизно стільки ж. Ми в компанії, і вгадайте, що нам все ще цікаво. Теж спробуємо розкрити тему, чому цікаво. Ну, давайте ми трошки, знаєте, зробимо такий огляд з висоти такого пташиного польоту. Подивимося на Grammarly спочатку як на компанію, але все-таки, ну, мабуть, неможливо на компанію дивитися без того, щоб розуміти, а що ж компанія виробляє. Ви поки можете тут спостерігати таку символічну графіку, як працює наш продукт. Я тим часом скажу, що ми створюємо сервіс, котрий допомагає людям спілкуватися. І саме в такому широкому сенсі ми і розуміємо нашу задачу. Ми допомагаємо робити це спілкування більш ефективним, більш приємним, більш зрозумілим. І більше того, ще якщо таку технологічну лінзу на це все наставити, ми намагаємося бути загалом у всіх місцях, де люди письмово спілкуються англійською мовою онлайн. Ось давайте поки що таке коротеньке визначення, ми на ньому зупинимося, і зараз поступово ми трохи ж розкриємо подробиці, що ж такого хитрого в штучному інтелекті, котрий допомагає людям спілкуватися. Але ще трошечки про компанію. Ми, я думаю, що маємо таку гарний привід, щоб пишатися. Компанію заснували троє українців. Це Діма, Макс і Льоша. Ось можете трошки самостійно паралельно прочитати цей слайд. Компанію заснували вже 12 років тому. І, ну, дуже цікавий шлях пройшла Grammarly. Як розвивався, як зростав продукт, це могла бути окрема історія. Якщо у двох словах, то це спочатку був такий трохи спеціалізований
інструмент для студентів, для того, щоб студенти використовували його при написанні своїх есеїв і, в принципі, студентських робіт. Але дуже швидко хлопці зрозуміли, ну і загалом колеги з Grammarly зрозуміли, що це такий інструмент він актуальний для набагато ширшої аудиторії. І, в принципі, з якоїсь точки зору весь шлях Grammarly з того часу можна охарактеризувати як постійне розширення цієї аудиторії, постійне створення нових засобів, якими ми можемо бути більш корисні. І що ж, куди ж ми дорозширювалися, так би мовити, давайте побачимо, подивимось на деякі цифри. Зараз, з точки зору такої людської організації, нас вже більше 500 колег в компанії, і наші головні, раніше ми називали офіси, але в нових реаліях ми звемо хаби, вони розташовані в Сан-Франциско, в Києві, в Нью-Йорку і в Ванкувері. Чому я кажу хаби? Тому що... здається, 2-3 місяці тому ми, як компанія, прийняли таке рішення перейти на віддалену роботу, на remote work, назавжди. Ми обрали таку гібридну модель, коли ми невеликий проміжок часу разом всі збираємося в наших офісах терехабах, але основну частину часу ми можемо працювати з дому, але або будь-де. Тобто у нас є хаби в чотирьох містах світу. Наразі більше 30 мільйонів користувачів, унікальних користувачів, різних людей щодня користуються Grammarly, підключаються, пересилають якісь тексти, щось перевіряють і, ну, загалом користуються нашим функціоналом. Більше 30 мільйонів людей. Також трохи, так я заглядаю наперед, ми ще маємо спеціалізовану таку пропозицію, котра це набір функціоналу продукту, набір фіч, котрі більш корисні людям, хто на роботі користується нашим продуктом, тобто, ну, професіонали і також великі компанії, котрі, наприклад, хочуть купити 1000 ліцензій нашого продукту, і щоб люди користувалися, їх співробітники. Тож, таких команд ми вже обслуговуємо більше 30 тисяч. От це такі наші, знаєте, найголовніші цифри про компанію наразі. От тут одразу, в принципі, з кожної з цих цифр можна не тільки таку дискусію розвинути, знаєте, організаційну, але й технічну. Нам, як інженерам, ну, є про що розказати, коли 30 мільйонів людей підключаються до сервісу Grammarly. Наприклад, відкривається браузерне розширення, там 50 вкладок у кожної людини, і кругом працює Grammarly, відкривається WebSocket. І що ж з цими 30 мільйонами, помноженими, наприклад, на 50 коннекшенів нам робити на сервері? Про це можна багато говорити. От зможете попитати в Кирила на Q&A. До речі, Q&A у нас будуть, тобто можливість задати запитання, і це буде в кінці нашої доповіді, а ви тим часом отут в цьому вебінарі зумівському, там є Q&A інструмент. Ви коли подивитесь на тулбар з усіма кнопочками зуму, там є кнопка Q&A, і ви вже, в принципі, можете зараз туди записувати питання, того, що, ну, матеріалу багато, щоб не забути. По ходу діла можете записувати питання, ми спробуємо на найцікавіші відповісти в кінці. Окей, що ж, ми подивилися на цифри по компанії, і ось тут такий трохи мілкого шрифту вам на слайді, це такий таймлайн, довга історія зростання, еволюції компанії, і тут... от, ну, фактично, ми з Кирилом в компанії десь приблизно з цього часу, з 13-14 років, і тут просто кожна тут зарубка на цьому таймлайні, це для нас, ну, містить досить багато цікавих історій. Теж, якщо буде час, можемо трохи байки порозповідати на нетворкінгу в кінці, і про те, як робився прототип мобільної клавіатури, наприклад.
і про те, як ми запускали фріміум, і дуже боялися, чи в нас все не поляже під нагрузкою, коли ми там з такої кількості платних користувачів переходимо до такої кількості безкоштовних користувачів. Ну, тобто, тут є про що поговорити, але ось ми де через 12 років в нас вже десятки мільйонів людей користуються сервісом щодня. Окей, ну що ж, давайте тепер, мабуть, трошки поглянемо, чому ж ці всі мільйони людей і десятки тисяч команд приходять і встановлюють собі ще один якийсь програмний продукт і користуються, і ще їм подобається, і залишають п'ятизіркові рев'ю. І тепер подивимося на наш продукт трошки ближче. Щоб подивитися на нього трошки ближче, давайте вже ми так системно підемо. І я розповім, для чого ж загалом існує Grammarly як компанія, як продукт. Ми сформулювали сенс існування компанії у тому, щоб покращувати життя людей, допомагаючи їм комунікувати, покращуючи якість комунікації між людьми. Чому саме така місія? Чому, здавалося, що в такого в комунікації якось людство, в принципі, себе, мабуть, непогано почуває вже в 21 столітті, комунікували без Grammarly, чому зараз? Нам здається, що є дуже багато причин, чому. По-перше, почнемо з таких новітніх причин. Багато культурна робота і взаємопроникність культур наразі така безпрецедентна, що я думаю, що багато хто з вас стикався з елементарно з таким челенджем розмови з людиною з іншої культури, і є не завжди просто одразу і швидко знайти спільну мову. А тим паче, уявіть собі, що це, наприклад, в робочому контексті або в будь-якому іншому, коли у нас високі ставки, коли нам дуже важливо, які у нас відносини складуться з людиною, а чи конкретно правильно загалом нас розуміють, якщо ми просимо. Знаєте, кілограм полуниці, то чи дадуть нам фунт полуниці, чи кілограм, і так далі. Це така дуже проста аналогія, але загалом нам здається, що зараз щільність комунікації дуже велика, дуже важко справді бути ефективним комунікатором. Але можна трохи зробити ще й крок назад і, в принципі, згадати наш досвід щоденний, взагалі життєвий досвід. Комунікація не така проста штука. Дуже просто одне одного не зрозуміти, дуже просто сказати або щось написати так, що буде зрозуміло якимось іншим чином. Не так, як спочатку задумувалося. І, в принципі, мабуть, що наше життя стало б набагато краще, якби наша комунікація була бездоганна. Тобто це така дуже-дуже глибока, фундаментальна потреба і, можна сказати, проблема для багатьох кейсів нашого існування. Що ж, з місією наче розібралися, як же ми хочемо її, цю місію, досягнути? І ось тут є на слайді теж наша візія. Наша візія полягає в тому, що ми створюємо взагалі-то такого розумного помічника, програмне забезпечення, котре допомагає людям загалом у цьому спілкуванні. І коли ми думаємо про допомогу у спілкуванні, треба ж якось трохи розібратися, а що таке якісне спілкування? І ми розібралися. У нас багато колег займалися структуруванням цього питання. І загалом це, мабуть, така теж безкінечна тема. Наразі ми виділяємо для себе такі чотири основи якісної комунікації, котрі ви бачите на слайді. Це така база, це правильність, вірність з граматичної точки зору, з формальної точки зору. Це, мабуть, відсутність помилок, це така базова річ. Далі така важлива характеристика спілкування, як те, а чи загалом, чи добре вас розуміють. І це така теж фундаментальна річ, і, мабуть,
я точно бував в такій ситуації, коли мені здається, що я зараз колегам такий емейл написав, там у мене такі, такі думки, всі зачитаються, а ніхто не прочитав навіть до кінця того, що не зрозуміло. То це про clarity, про ясність спілкування, це те, що ми теж працюємо. Далі ще ми маємо engagement, тобто це таке залучення аудиторії. Як ми впливаємо на аудиторію, ну, наприклад, з емоційної точки зору? Який такий меседж поза лаштунками нашого тексту йде? Що передає наш словар нашого спілкування? Це все про engagement. І загалом є ще те, що ми звемо delivery. Це такі риси тексту, котрі, можна сказати, найпростіше розказати на прикладі, якщо ви користувалися Grammarly, у нас є така фіча «Tone Detector». От ви, мабуть, бачили такий смайлік, ми малюємо, коли ми зрозуміємо, які емоції ваш текст може визвати у потенційного читача. Ось це про delivery. І як же ж це все працює? І працює це все приблизно через такий user interface. Зараз ми з вами тут бачимо один з наших продуктів. Це спеціалізований текстовий редактор Grammarly. Це один з наших продуктів. І в ньому цей інтерфейс, мабуть, найбільш яскраво виражений. Ми загалом на інтерфейсному рівні робимо прості речі. Ми підкреслюємо частини тексту, котрі ми думаємо можна змінити, зробити краще, і показуємо, що можна зробити. В принципі, проста річ, але все ж вся суть в тому, що ми там показуємо. От. Важливо, що ми достатньо скромні, щоб розуміти, що цей світ не перейде писати тексти виключно у Grammarly редакторі. Тому наші продукти загалом працюють в усіх місцях, де люди, наразі сучасні люди, пишуть. Тобто багато наших продуктів, вони, можна сказати, встроюються в існуючі екосистеми. Найяскравішим прикладом є браузерні розширення для 4 найпопулярніших браузерів. У нас є розширення, котрі додають інтерфейс Grammarly в усі місця, де можна щось в інтернеті писати. Та сама історія з нашими клавіатурами, котрі існують для iOS і для Android, та сама історія з Microsoft Office, і та сама історія з нашим, одним з наших найновіших продуктів, це інтеграція на рівні операційної системи. Тобто це вже коли інтерфейс Grammarly додається до десктопних аплікейшенів. І якщо комусь з вас повезло і ви потрапили в експериментальну групу, на котру цей вже продукт релізнутий, то ви вже його бачили, а всім решті почекайте трошечки загального релізу. Буде зручно. Ну що ж, тепер ще 2-3 слова про те, як це все працює і що ж нам, як інженерній команді, потрібно робити, щоб воно працювало. Звичайно, коли ми говоримо про продукт, котрий допомагає у спілкуванні, ми думаємо про аналіз текстів. І так, ми робимо багато процесингу текстів, багато аналізу, і найголовніші фічі, центральні фічі нашого продукту працюють навколо технології процесингу текстів. І, в принципі, це така тема наразі популярна, і NLP, Natural Language Processing, і всілякі різновиди штучного інтелекту з цим пов'язані. Існує, я думаю, багато онлайн-матеріалів про це. Я сподіваюся, що ви це все чули, і це все є в Grammarly. Ми комбінуємо різні підходи. Ми використовуємо різні підходи в штучному інтелекті, звичайно, machine learning, deep learning і так далі. Ми використовуємо системи, котрі працюють на правилах. Це формально не вважається штучним інтелектом, але повірте, результатів там можна досягти дуже серйозних. І загалом
загалом цю тенденцію про різні підходи можна продовжити не тільки на стек, котрий процесить текст. І зараз ми трохи підходимо до цього такого трохи, я сподіваюся, смішного слова «мега фул стек» в назві нашої презентації. Хочу трохи розповісти, як працює наша інженерна команда. І давайте спочнемо не з того, як вона працює, а з того, а що потрібно, щоб от на продакшені стабільно працювала система, котра аналізує тексти, на якісь нетривіальні речі дає нетривіальні підказки і ще й обслуговує 30 мільйонів користувачів щодня. Що ж, давайте побачимо, що таке Full Stack Engineering в одній з версій Grammarly. У нас є багато версій, що таке Full Stack Engineering, давайте на одну подивимось. Ну що ж, мабуть, що для початку вам треба, щоб ваш бекенд-сервіс, котрий дивиться, міг якось дивитися в білий світ, тобто REST бекенд, мабуть, треба вміти розробляти. Тобто зараз ще раз трохи шаг назад зроблю. Зараз ми роздивимося різні компоненти того, а що ж потрібно зробити, щоб така система працювала. Окей? Далі, якщо ви використовуєте, наприклад, Java як інструмент, можливо, це в інших випадках не Java, а багато прекрасних екосистем є, але вам потрібно знати специфіку екосистеми, в котрій ви працюєте, того, що загалом 30 мільйонів користувачів, штука серйозна, треба знати, на чому ви програмуєте. Що ж, ваші дані використовують мережу, і знову ж таки високе навантаження, височенна різноманітність різних мережевих ситуацій. А вам потрібно, щоб ваш продукт працював і на 3G слабенькому інтернеті десь у когось на дачі, і щоб він працював десь на Wi-Fi точці, до котрої там 1000 підключень локальних. Вам треба знати, що там у нас на TCP і HTTP діється. Скажімо, наш текст-процесинг дуже коштовний. І не завжди так буває, що ці сервіси масштабуються горизонтально. Тобто не завжди ви зможете просто додати серверних інстансів і витримати підвищене навантаження. Часто буває так, що вам треба зробити, щоб цей ваш сервер працював більш ефективно, а що на сервері? На сервері Linux, мабуть, і ядро Linux теж, можливо, треба буде зазирнути, щоб зрозуміти, як же ж вам максимально використати архітектуру процесора, на котрій ваш сервіс працює. Окей, докопалися донизу, давайте тепер трошки підемо наверх. Це у нас така база, і насправді, мабуть, на такому стеку може будуватися будь-що, не лише текст-процесинг, але оскільки у нас текст-процесинг, то, мабуть, і там є специфічні алгоритми і специфічна експертиза, котра саме вам потрібна, щоб процесити тексти. Тепер з іншого боку зайдемо, все ж таки горизонтальне і інше масштабування має сенс, особливо якщо система складається з багатьох-багатьох сервісів, ви будуєте розподілені системи, треба знати, як вони працюють. І тепер нарешті ми десь приблизно, наш бекенд так трохи цими прямокутничками зеленими намалювали, і бекенд, він з спеціалізованим, звичайно, фронтендом розмовляє, фронтенд теж має знати, як цим бекендом користуватися, щоб його, наприклад, не завалити. От.
що ж у нас далі, після того, як у нас створений прекрасний бекенд і прекрасний фронтенд, нам треба все це діло вивести кудись туди у продакшн, в дику природу, там, де воно буде працювати на девайсах у 30 мільйонів людей. І це загалом такий неочевидний процес deployment, ми його називаємо англійською, якщо чесно, не знаю адекватного українського терміну поки що. І коли ми вже задіплоїлися, продакшн працює, і ось бачите, наш фулстек, він так спеціально тут у нас на слайді трохи заростає вище, ніж навіть є місця, але от ще наростає такий обов'язок, нам же ж треба ще всю штуку тримати у стабільному стані. Сервіси в Амазоні можуть трошки гальмувати, можуть там якісь інстанси відключатися, що у нас в мережі, знову ж таки, ми не знаємо. В принципі, програмне забезпечення така штука, що деградує. Тобто нам треба підтримувати стабільність нашого витвору. От. Пробачте мені таку довгу тираду, але хотілося розкрити тему з тим, а що ж треба знати і вміти, щоб система на кшталт Grammarly трималася на плаву і в неї все було добре. Тут така важлива штука, що ми в наших командах намагаємося, щоб в рамках здорового глузду ось такі компетенції були в кожній команді. Звичайно, є модифікації. Є, наприклад, команди, котрі більш орієнтовані на процесинг текстів. Є команди, котрі, наприклад, займаються оплатами і транзакціями, у них трошки інший буде цей стек, але я вас завіряю, що він теж не буде влазити в екран. Є команди, котрі, наприклад, займаються фронтендними продуктами, там цей стек ще трохи інший, і, можливо, розподілення таких глибоких знань по ньому теж буде трохи інше, але люди, котрі займаються цими питаннями, вони теж мають таку дуже-дуже широку експертизу. Чому так? Тому що в нашому випадку це поки що єдиний спосіб, який ми знайшли, коли може працювати порівняно невелика інженерна команда над такою порівняно складною системою, як Grammarly. І ще буквально трошечки ми тепер цей вертикальний стек ось таким цікавим чином розширимо трохи в іншому вимірі. Поговоримо трохи про участь наших інженерів у типовому циклі розробки фічі, у типовому, скажімо, шматку роботи, да, котрий зазвичай завжди починається з ідеї, і ідеї можуть приходити з різних джерел, від продакт-менеджерів, від самих інженерів, але в будь-якому разі з ідеями інженери працюють. От. І ми включаємо всю інженерну команду в генерацію ідей і уточнення побажань до цієї ідеї, уточнення конкретних вимог. Обов'язково інженери, котрі будуть потім працювати над втіленням ідеї, вони дуже близько працюють над формуванням того, а що ж це буде, яке воно буде в продакшені, що побачать користувачі. І потім, звичайно, йде такий очевидний етап, як реалізація фічі, там, можливо, більша частина – це написання коду, але коли ваш код готовий, потрібно ще не просто здихатися про нього, закрити тікет у джирі і все, але та сама людина, котра пише код, вона відповідає за доставку цього кода на продакшн, за те, щоб він з'явився на наших серверах, щоб у людей він почав працювати. І це теж включає в себе деякі спеціалізовані активності, котрі робить той самий інженер або та сама група інженерів. І нарешті ми робимо деплоймент, тобто наш код попадає на продакшн-інфраструктуру, і цією процедурою теж займається одна й та сама команда інженерів. То чому? Тому що ці люди знають краще всього, що вони там написали, як їхня система працює, вони знають усе той довгий, високий фулстек з попереднього слайду, і саме виводом у продакшн, деплойментом, найкраще займатися саме цим людям. Вони це зроблять краще за всіх.
Потім починається бурхливе життя у деплойменті. Звичайно, що продукт розвивається, потрібно часто і баги фіксити, і, звичайно, сподіваємось, фіші якось покращувати. Це такий ітеративний процес. Ну і, звичайно, ще є у нас така штука, котра зветься on-call. Це, якщо по-простому можна сказати, то кожна людина відповідає за якість того коду, котрий вона написала і вивела в продакшн. Тобто у нас є таке чергування в кожній команді, інженери чергують. Зазвичай це триває тиждень і буває раз приблизно на 5-6-8 тижнів. Слідкують за стабільністю продакшена, тобто там є цілий комплекс дій, котрі постійно треба робити, щоб все було добре. Тобто до нашого, ну так умовно вертикального фулстеку додався ще такий умовно горизонтальний цей наш full cycle ownership, і це саме такі два виміри, котрі нам дуже-дуже потрібні від наших найкращих інженерів. Ну що ж, давайте ми трохи змінимо платівку, і зараз Кирило вам розповість реальну історію, де, я сподіваюся, це все зійшлося, знаєте, в одну купу. Він розповість про реалізацію нещодавно створеної фічі Grammarly. Кирило, я перестаю шерити екран, сцена твоя. Да, всім привіт. Одну секундочку. Да. Спасибо, Саш. Ну, вообще говоря, мы очень долго думали с Сашей, чтобы рассказать такого технического на метапе. Думали, может рассказать подробно про наш технологический стек, как мы там со Spring Boot'ом играемся, как мы деплоем. Может что-то из reliability инжиниринга рассказать, какие мы проблемы на продакшене встречали, как их устраняли. А потом, в принципе, решили, а давай какую-то такую алгоритмическую задачку рассмотрим. Такую инженерную, достаточно нестандартную, как для проектов. И почему бы ее не рассказать и не рассмотреть, с какими мы проблемами столкнулись, и вообще как алгоритмы помогают в жизни иногда. Да. Ну, можешь клацнуть на презент, Кирилл, если ты клацнешь на презент, то нам будет трохи краще. Я Command Enter нажал. Забыл. Да. Саша очень много рассказал про Grammarly. А что вот технически, да, вот мы видим справа какие-то карточки с какими-то suggestion'ами от Grammarly. Мы их можем применять, мы их видим. И технически за каждую такую проверочку, которую видят 30 миллионов пользователей каждый день, за каждую из них отвечает отдельный микросервис, ну или группа микросервисов, которые обрабатывают текст, и, соответственно, выдают какие-то потенциальные исправления. И про одну такую проверочку, про ее реализацию до production-ready состояния, в принципе, мы и поговорим. Grammarly предоставляет B2B-решение для больших кастомеров, для больших компаний, которые покупают для своих сотрудников Grammarly. И там есть такой пакет, такое понятие, как сниппеты. Это такие маленькие кусочки текста, которые можно использовать, и чтобы потом быстро их вводить в окно редактирования. То есть, например, мы создаем какой-то сниппет, какой-то кусок текста, дальше нажимаем backslash, и можем очень быстро из списка выбрать нужный сниппет. Это очень помогает customer support, потому что они часто пишут какие-то ну, более-менее одинаковые фразы, да, когда отвечают своим кастомерам. Это помогает людям, которые, в принципе, пишут очень часто какие-то имейлы. То есть в сниппеты можно любой текст поместить. И это действительно ускоряет там, написание писем и написание каких-либо текстов. И для нас
стал продуктовый вопрос. Как можно помочь пользователям создавать сниппеты? То есть с продуктовой точки зрения наша система должна была бы предлагать человеку создать сниппет, как мы видим вот на экране. А создать сниппет она должна предлагать на основе того, что пользователь писал когда-либо за последние 7 дней. То есть система должна идентифицировать. Если вы писали похожее предложение за последние 7 дней несколько раз, то значит можно предположить, что вы постоянно вводите этот текст, и почему бы вам не предложить этот сниппет, создать из этого предложения сниппет. Это очень удобно. Ты там из customer support, ты не знаешь, например, что есть такая функциональная сниппет, или ты просто забыл. Ты пишешь одно и то же, и вдруг тебе там система через 5 дней или через 7 дней предлагает, говорит, ты уже писал что-то похожее, не хочешь ли ты создать из этого текста сниппет? Вот такая вот продуктовая постановка задачи была. Ну, с технической точки зрения, конечно, сразу возникает много разных вопросов. А именно, что значит, что предложение похоже, то есть похоже на предыдущее? А похоже ли оно по смыслу? Или не обязательно похоже по смыслу? Или похоже по написанию? Или такое же написание, оно с ошибками допустимыми? К тому же у нас не было никаких ни трейн-датасетов, ни тест-датасетов, ничего вообще не было. И на релиз у нас, на выход в продакшн у нас был срок 6 недель. То есть за 6 недель нам надо было, по сути, выпустить рабочий функционал в продакшн. Это на самом деле предполагает, что... Сейчас, секунду. Это на самом деле предполагает, что эту задачу нельзя рассматривать как NLP-задачу, то есть задачу Natural Language Processing, потому что в Natural Language Processing обычно это long-run задачи, то есть они не решаются там за месяц. То есть подготовка разных данных, там, маркировка данных там, через AWS-Turk или какие-то другие сервисы, подготовка тест-трейн, подготовка алгоритмов, тестирование алгоритмов. Это все затягивает сроки выхода в продакшн. Поэтому мы решили рассматривать эту задачу не как задачу NLP. В data mining есть такая задача, называется она задача нахождения похожих элементов в множестве. То есть есть какой-то большой набор каких-то айтемов, неважно каких, это могут быть тексты, это могут быть предложения, и нам надо найти среди них похожие. Вот эта задача, она очень похожа на эту задачу. И поэтому ее можно рассматривать как задача data mining. То есть пользователь что-то написал за 7 дней, это все его предложения. Вот коллекция всех его предложений, это есть набор. И сейчас он пишет новое предложение. И вопрос, похоже ли это предложение на то, что он писал раньше? Вот такая вот более техническая формулировка задачи. Хорошо, но как можно понять, что значит одно предложение похоже на другое предложение? Мера похожести, она есть для множеств. Для множеств эта мера называется индекс Джакарда, коэффициент Джакарда. Это мощность пересечения поделить на мощность объединения множеств. Это коэффициент он от 0 до 1, и он, в принципе, как-то характеризует два множества. Если мы будем рассматривать предложение как набор слов, то есть это множество слов, bag of words, тогда, в принципе, у нас все хорошо, и у нас даже определена вот эта метрика, и мы можем такую задачу решать. В принципе, при такой постановке задачи эту задачу уже можно решать. Но мы не храним предложения, которые пользователи пишут, потому что это с точки зрения privacy, с точки зрения объемов данных, поскольку 30 миллионов... Поскольку даже B2B пользователи, они пишут очень много данных, очень много текстов. Мы их не можем хранить.
И поэтому нам надо какие-то другие подходы использовать. И для такого подхода, чтобы не хранить данные, есть такое понятие, как хеширование, locality sensitive хеширование. Что это обозначает? Мы должны подобрать такую хэш-функцию, которая будет работать на наших предложениях, которая обладает свойством локальности некоторым. Это обозначает, что если мы одно предложение меняем чуть-чуть на второе, то и хэш-функции от этих предложений тоже меняются совсем чуть-чуть. То есть, например, MD5 функция, которая криптографическая, она не обладает этим эффектом, потому что меняя даже один бит в данных, у нас хэш-код меняется лавинным эффектом, и все биты заменяются почти с вероятностью 0,5. И расстояние между хэшами, между двумя хэшами, это взято расстояние Хэмминга. Это расстояние между... Это количество бит, в которых эти хэши, в которых они различаются. То есть это не разница между хэшами, чтобы она была там примерно равна нулю, не сумма, там, не умножение, а именно мы берем, рассматриваем каждый хэш-код побитого и смотрим, в скольких битах эти значения отличаются. Чтобы технически посчитать эту метрику, надо просто взять прямую сумму от двух хэшей и посчитать количество бит, в которых единица. Есть такой алгоритм, который мы нашли. Он достаточно известный, называется SimHash. Этот алгоритм изобрел когда-то Google в 2006 году. Он используется в веб-кроллинге и используется для поиска плагиатов. То есть как можно определить, что одна страница похожа на вторую страницу в интернете? Надо взять этот SimHash и посмотреть, равны ли они примерно или нет. Как считается SimHash? Если у нас, например, есть множество элементов, например, 5 штук, да, мы берем каждый элемент, хэшируем просто любой функцией, какой-либо, ну, хэш-функцией, которая, скажем так, нормальная, которая обладает свойствами хэш-функции, и записываем все хэши в столбик. Дальше, чтобы посчитать SimHash, мы его считаем побитого, начиная с нулевой позиции и до самого конца. И каждый бит мы заполняем либо ноликом, либо единичкой, очевидно. И единичкой мы заполняем, если в столбике у нас больше единичек, чем ноликов. Ну, а иначе мы заполняем ноликами. То есть, например, в первом столбике, если мы записали H1, H2, H3 и так далее, H5, мы видим, что все нули в первом столбике, то в результате будет 0. А на второй позиции, начиная с нуля, и на второй позиции начиная с единицы, мы видим, что у нас 4 единички и 1 нолик. Значит, мы записываем единичку. И таким образом считается SimHash. Почему это locality sensitive hashing? Почему? Потому что если мы меняем какой-то элемент в множестве, то, конечно, его хэш-функция поменяется. Но на общее количество ноликов и единичек в столбике оно не сильно повлияет. Поэтому примерно одинаковые множества, они будут иметь примерно одинаковые SimHash'и. Хорошо. То есть как считать SimHash? Это мы разобрали. Берем, хэшируем каждое слово из Bag of Words, записываем эти хэши в столбики и считаем результирующий SimHash. В принципе, достаточно прямолинейный алгоритм. Какой недостаток в этом есть? Недостаток в том, что предложения получаются нечувствительны к перестановке слов. Поскольку у нас каждый элемент – это слово, то как бы мы их ни шафлили, правильно, мы получаем те же самые хэши, просто они будут расположены в столбике в разном порядке. И поэтому абсолютно зашафленные предложения, зашафленные слова, извините, они будут иметь те же самые SimHash'и. И проблема рассмотрения Bag of Words
еще в том, что появляется очень сильная чувствительность к ошибкам в словах. Если там пользователь опечатался или написал как-то неправильно, то алгоритм это почувствует, и слова уже будут, ну, очень сильно будет меняться хэш-функция, и, скорее всего, simhash тоже поменяется. Поэтому от Bag of Words попробуем использовать Bag of Characters. То есть будем рассматривать предложение не как последовательность слов, не как множество слов, да, а как последовательность символов. Мы там удалим пустые символы, удалим знаки препинания, заменим там циферки на нолики, и у нас получится, что предложение переходит в нормализированную форму, в некую строку из обычных символов, из lowercase, например, если мы не чувствительны к регистру. И у нас уже есть список символов. Что с ним можно делать? У нас есть список символов, это предложение, но как из него заэкстрактить объекты, которые мы будем хэшировать на вход симхэша? Это тоже вопрос. Распространенной техникой считается выделение кэшинглов в этой строке. То есть это скользящее окно длины к, и мы просто берем сначала строки, двигаемся вправо, все время сдвигаемся вправо на единичку и выделяем под строку нужной длины. То есть, например, один шингл – это будут просто все символы, два шингла – это будет первый, второй символ, второй, третий, третий, четвертый и так далее. Ну, а четыре шингла – это будет уже по четыре слова, сдвигая все время вправо. И вот такие вот объекты, которые мы будем подавать на вход хэш-функции перед симхэшом. И, в принципе, алгоритм для… Он такой есть. То есть мы берем кэшинглы у предложения. Мы берем кэшинглы, хэшируем их 64-разрядной хэш-функции. Это может быть murmur32, murmur128, точнее, извините, с усечением до 64 бит. Хэшируем все эти шинглы и находим симхэш по алгоритму выстраивания в строк, по алгоритму выстраивания всех хэшей построчно. И тут появляется в алгоритме два параметра. Ну, первый – это какой размер шингла брать. То есть может хватит единички брать в качестве размера шингла, а может даже 4 недостаточно по каким-либо статистическим причинам. Или может еще какие-то проблемы могут возникнуть. И максимальное допустимое расстояние между хэшами. То есть, допустим, мы захэшировали два предложения, расстояние хэминга между ними, например, 7. Вопрос, они похожи или нет? И вот это мы можем сказать, что мы позволяем только на один бит различаться предложением. Мы можем сказать, что мы позволяем только на 2 бита или 3 различаться предложением. И это влияет на качество идентификации вот этих вот одинаковых предложений, почти одинаковых предложений. И вот эти пары К и Д нам надо поисследовать. Чтобы понять, какие пары нам надо взять, мы решили в тест потестировать К от 1 до 4 включительно и расстояние хэминга 3, 5 и 7. Ну, на практике расстояние хэминга для больших штук берут, на больших объемах берут где-то 3. Но мы решили поисследовать 3, 5 и 7. Можно, например, 64 взять, и тогда просто любые два предложения будут одинаковыми, похожими. Для того, чтобы это протестировать, мы взяли некий датасет из почти 4000 частых фраз и нашли похожие предложения внутри этого датасета. То есть взяли каждое предложение и нашли список к нему похожих предложений из этого же набора. И, в принципе, чтобы не открывать Excel-файл там какой-нибудь, мы посмотрели именно на это глазами, сравнили разные параметры K и D и заметили, что, в принципе, K равно 3 и K равно 4 и расстояние хэминга 7, они нас удовлетворяют. То есть для K равно 1 и 2 мы находили очень много false positives.
То есть, когда предложения вообще не похожи друг на друга, но алгоритм идентифицирует их похожими. И наоборот, для D, например, равного 3, почти похожие предложения, система их не идентифицирует как похожие. То есть это false negatives. То есть за счет... То есть K равно 1, 2 и D равно 3, 5, там достаточно большое количество false positives и false negatives. Это мы определили глазами, почти, ну, по сути. Хорошо. Но этот тест, он очень хороший был. То есть, когда мы взяли 4000 частых фраз, все красиво посчитали, посмотрели глазами. Но почему невозможна такая ситуация, что мы, вообще говоря, начнем определять вообще рандомные фразы как похожие? То есть, насколько тяжело, вот если есть у нас какой-то список предложений, которые пользователь написал, ну, допустим, их там 1000, 2, 3, 4, неважно. И где гарантия, что если он не откроет наш редактор и напишет какое-то предложение, вообще не связанное с тем, что он писал раньше, собственно говоря, какая вероятность того, что у нас не будет false positive? То есть нам система скажет, вдруг у нас для этих k равно 4 и d равно 7, система скажет, что ты уже писал такое предложение, а пользователь его не писал. И это очень плохая ситуация. И как это можно протестировать? Опять-таки, мы берем те самые 4000 фраз, которые мы смотрели раньше, наиболее часто встречаемые фразы в датасете, и начинаем генерировать случайным образом случайные фразы по некоторому, по 7-10 слов. Эти случайные фразы состоят из топ-1000 наиболее частых слов, и мы их генерируем, и, как, и для каждой такой генерации, для каждого одного вот этого слова, которое, для каждой вот этой последующей фразы, которую мы сгенерировали, мы проверяем, а похожа ли она на какую-то фразу из этого списка. То есть, по сути, мы эмулируем потенциальную работу пользователя в редакторе. То есть он что-то написал, мы проверяем. Он что-то написал еще, мы проверяем. И вопрос, с какой позиции мы сгенерируем реально false positive. То есть вдруг мы вообще самый первый раз, то, что он напишет, то есть случайная фраза сгенерированная, она уже будет похожа на какую-то из того списка. И это очень плохая ситуация. И мы взяли d равно 7 расстояние и k от 1 до 4. Сейчас, секундочку. Да, и мы получили, что для k равно 4 мы целых 6 миллионов случайных фраз генерируем и получаем первый false positive на этих 4000 фраз. Для k равно 3 их уже чуть поменьше, их уже 400 тысяч. Ну, а k равно 2 и k равно 1 нам заведомо уже не подходят, потому что для k равно 1 вообще очень легко сгенерировать false positive. По сути, любая случайная фраза, она будет подходить по критерию на какую-то ту, которую, на какую-то ту из тех 4000. И поэтому k равно 4, там, d равно 7 у нас достаточно такой хороший use case на то, что у нас не будет false positive. И поэтому такие параметры мы выбрали. То есть весь этот алгоритм, ну, все, что я говорил, кроме симхэша, оно очень хорошо написано в книжке Джеффри Ульмана «Mining of Massive Datasets». Очень хороший курс был когда-то на Курсера, тоже по этой книжке. Я советую посмотреть эту книжку каждому, кто интересуется. Она есть в свободном доступе в интернете. И там очень красиво и классно все написано. Там минхэш описан, описаны разные алгоритмы. И очень классно. Можно много чего нового понять и разобрать. В общем-то, это все. Спасибо за внимание. Саша, передаю тебе слово. Дякую, Кирилл. Ну, я сподіваюся, що бойова історія багатьох людей таки трошки вразила. В такому доброму сенсі цього слова. Я вам трохи заспойлив свій творчий наступний слайд, але тим не менше.
Що ж, я дивлюся, що у нас там уже в Q&A навіть трохи вдалося нам вгадати деякі питання, котрі там задають, і хочеться трошки ж все-таки поговорити. От алгоритми, яку ж реальну роль ці знання мають у житті наших інженерів? Ну, по-перше, дуже-дуже такий вагомий аргумент, я сподіваюся, вам останні 20 хвилин наводив Кирил, чому нам потрібні алгоритми. Але я ще трошки хотів би додати. От я хочу ще такий приклад навести. І так, здаю вам, хоч і вже не вживану, але просту задачку на технічному скринінгу, котру я використовував кілька років тому. Я питав, от коли нам треба, у нас є 15 хвилин, наприклад, з кандидатом, і потрібно трохи зрозуміти так поверхнево про знання, про навички кандидата. Я задавав таку задачку, якщо у нас є два набори символів, дві строки, нам потрібно зрозуміти, чи є ці строки анаграмами одна від одної. Що таке анаграма? Це якщо в одному рядку поміняти символи місцями і вийде новий рядок, то це буде анаграма першого рядка. Тобто, чи є ці рядки взаємними перестановками символів. От. І ми з кандидатами вирішували ці задачки. Є такий перший, мабуть, найпростіший метод вирішення цієї задачки – це йти по першому рядку, от знайшли ми там символ, йдемо по наступному рядку, шукаємо такий самий символ. Якщо ми його знайшли, ну окей, переходимо до наступного символа в першому рядку, а потім шукаємо знову символ у другому рядку, а якщо ми його не знайшли, то це не анаграми. А якщо всі символи першого рядка знайшли у другому, окей, це анаграми. І маємо ми квадратичну складність такого вирішення. Нам потрібно все перебрати у найгіршому випадку всі символи обох рядків. От, є лінійне вирішення цієї задачі, дуже просте, потрібно просто підрахувати кількість входжень кожного символу в перший і в другий рядок. Ну, тобто ми рахуємо кількість букви А в першому рядку, кількість букви А в другому рядку, кількість букви Б в першому рядку, кількість букви Б в другому рядку і порівнюємо ці кількості, якщо вони співпадають, то наші рядки анаграми. Це рішення має лінійну складність і того, що нам потрібно пройти по першому рядку і по другому рядку по одному разу, тобто складність пропорційна довжині наших рядків. От. І здавалося б, ну така алгоритмічна задачка, наче зі стелі трошки взята, але якщо, давайте подумаємо, якщо ми пишемо з вами деяку систему, котра, наприклад, працює з групами користувачів, і нам потрібно порівняти дві групи і знайти, ну, в простому випадку, чи є два набори користувачів однаковими, ну, в принципі, все те саме, тільки замість символів у нас якісь там ID користувачів, так? А що робити, якщо у нас в кожній з цих груп, наприклад, по 100 тисяч користувачів? От. Дуже швидко така, начебто, теоретична алгоритмічна задача стає просто такою поточною задачкою, котра може кожного дня виникати. Тобто ми впевнені, і, в принципі, вся наша практика нам це підказує, що, алгоритмічне програмування – це, в принципі, така нерозривна характеристика вміння програмувати, в принципі, і на нашому досвіді дуже-дуже добре корелює вміння вирішувати алгоритмічні задачі з вмінням вирішувати задачі з реального життя, котрі насправді теж є алгоритмічними. Хочу ще два слова сказати про те, що ми питаємо на наших співбесідах. Зазвичай у нас для кожного інженера є 5 співбесід. Так, у нас 5 співбесід. Ми спочатку, моя мрія була організувати hiring event, де ми знайдемо найкращих інженерів України, але потім я дізнався, що hiring event в українському контексті буває іноді, що це значить, що ми проводимо одну співбесіду і даємо офер на місці. Тобто
дуже б хотілося, але ще не вигадали цю одну співбесіду. Тобто у нас 5 співбесід, 2 нетехнічні співбесіди, ми просто питаємо про попередній досвід і, в принципі, про ставлення людини до цього досвіду. Але у нас є 3 технічні співбесіди. І що ж ми на них питаємо? Є одна з цих співбесід, котра, в принципі, і є такою співбесідою, де кандидат вирішує алгоритмічні задачі. Треба програмувати, треба разом з інтерв'юєром написати код. 2-3 задачки ми просимо вирішити на такій співбесіді. І фокус тут саме на вирішення задач. Також є ще одна співбесіда, де потрібно програмувати. Там також треба вирішувати задачі, і також там, мабуть, не обійдеться без якогось алгоритмічного міркування, але там фокус трохи на особливості мови, екосистеми, можливо, на якій ви працюєте. Наприклад, от Кирил у нас професор по співбесідам з Java, і він питає, ті задачі, котрі він питає, вони можуть вирішуватися простіше і більш типово, якщо ви дуже добре знаєте вже компоненти екосистеми, знаєте, які є бібліотеки, які є типові паттерни вирішення тих чи інших задач у Java світі. Тобто є така друга співбесіда, де ми питаємо кандидатів трохи ближче до саме мови, на якій кандидат чи кандидатка програмує. І третя співбесіда, ми її звемо System Design, і там ще трошки можна покодити, ну це вже як піде, ми там трошки підлаштовуємося під досвід кандидатів, але загалом ми, інтерв'юєр разом з кандидатом проєктує вербально якусь велику систему, до котрої є якісь нетривіальні вимоги по з нагрузки, наприклад. Є, я впевнений, що в інтернеті ви знайдете багато аналогів таких співбесід, як би ви побудували свій карманний Google чи свій YouTube і так далі, і так далі. І у нас є свій запас таких наших питань, у нас багато вже було цікавих прикладів з предметних областей, де Grammarly працює, як ми побудуємо своє щось велике, навантажене і нетривіальне. Ось такі співбесіди. Тож, ми, якщо чесно, будемо дуже-дуже раді бачити більше людей, котрі себе комфортно почувають в цих розмовах, в цих співбесідах. І, ну, що робити, щоб підготуватися? Ну, є ось така візуальна інструкція, як навчитися робити обхід по дереву. Спочатку можете почати з такого дерева, як тут на малюнку, але загалом є багато літератури алгоритмічної і, в принципі, вирішувати задачі на, ну, на всяких онлайн-ресурсах, котрі для цього призначені, LeetCode, наприклад, дуже відомий. Це дуже-дуже класна прокачка загалом у готовності, ну, працювати з такими задачами, зокрема, пройти співбесіду в Grammarly. От. Я навмисне оминаю деякі подробиці, ну, загалом є ще багато про що розповісти, в принципі, про наше професійне життя. Хочеться трошки повідповідати на ваші питання. Але, тим не менше, якщо, можливо, когось з присутніх трохи зацікавило і, знаєте, заінтригувало те, що розповідав Кирил, то можна трохи покодити. Можна трохи потренуватися, складати домашній іспит, який ми зазвичай даємо нашим кандидатам. Ми використовуємо таку систему онлайн тестування. Там є багато-багато різних онлайн задач. Можна просто прямо в браузері писати код, і там будуть запускатися тести. Ви побачите, чи все спрацювало чи ні. І ми підібрали 2 задачки, котрі, ну, в принципі, нічого в них спеціального нема, просто нам здалося, що це такі непогані задачки, щоб
походити просто заради розваги. Якщо ви перейдете за цим посиланням, я ще намагаюся його скопіювати. Добре, ми це посилання. Я попрошу там наших колег Віка або Іра, якщо можете, це посилання скопіюйте в чат з нашої презентації. Можна буде зайти і повирішувати задачки. В принципі, звичайно, що якщо ви хочете просто повирішувати задачки, не хочете, щоб ми там вас контактували і питали, ой, ви так класно повирішували задачки, не хочете з нами познайомитись, то, можливо, просто не вказуйте там свій e-mail і розійдемося анонімно. Але якщо хочете, то можете вказати e-mail, і ми з задоволенням з вами поспілкуємось після того, як ви щось там вирішите. Дві задачі, є ліміт по часу, можете вирішувати коли завгодно, сьогодні, завтра, через місяць. Я сподіваюся, що це буде прикольно. Ну, що ж, друзі, дуже дякую за те, що мали терпіння і цікавість нас послухати. Ми ще не розходимося. Ще хочеться трошки повідповідати на ваші питання. І зараз я почитаю, що нам написали в Q&A. Окей. Хвилиночку. Так. Ну що, підемо зверху. Я вже вибачаюсь, буду на свій розсуд обирати питання, котрі мені здаються більш цікавими. Є ли у вас QA-команда, или все end-to-end тестування лежить на розробщиках? Це вирішується трохи по-різному в різних командах. Якщо такий короткий, найбільш узагальнена відповідь, то у нас немає спеціальної такої позиції, як QA-інженер. У нас немає спеціалізованих QA-інженерів. Контроль якості у такому широкому значенні цього слова – це відповідальність команди, котра релізить код. Тут я так, знаєте, трохи лукавлю, таку максималістську відповідь даю, того що, ну, я і ми з Кирилом, ми працюємо зазвичай з бекенд-орієнтованими командами, і у нас це все, ну, так, знаєте, у лапках трохи простіше, у нас автоматичні тести на різний кшталт, нам трохи простіше цей наш власний QA робити. У фронтенд команд, звичайно, ситуація не така однозначна, і різної чутливості бувають, ну, різної глобальності бувають релізи, різної складності фічі. І буває таке, що іноді проводиться мануальне тестування. Але загалом це такий дуже наш такий важливий імператив, важлива орієнтація на те, що у нас немає QA, мануального тестування, як такої окремої сфокусованої активності. Ми автоматизуємо речі, і Кирилу є що тут додати. Кажи. Да, я хочу добавить, что в принципе у нас распространена такая практика, называется догфудинг. Думаю, что многие слышали о ней. То есть это когда новый функционал, он выкатывается сначала как бы на сотрудников компании. То есть даже те же самые suggested snippets, про которые я рассказывал, они тоже сначала выкатаны на внутренний релиз. То есть и там уже создается в Slack фидбэк-канал, в котором можно поделиться мнениями, впечатлениями, багами и так далее. Спасибо. Так, да, дякую, Кирилл. Да, це одна з практик, котра нам дозволяє, ну, суттєво спростити нашу організацію. Тобто manual QA, спеціалізована функція, вона суттєво ускладнює організацію. Окей, спробую такий бліц зробити, повідповідати коротенько на різні питання. Як у вас відбувається incident management? Incident management, для тих, хто не чув, це такий процес, котрий відбувається, коли в нас на продакшені щось іде не так.
падає Grammarly, ніхто нічого не може перевірити, ми там за 2 години пофіксили, а що ж робити, щоб такого більше не було? І оце і є incident management. Ну і в принципі і те, що ми робимо впродовж цього аутичу. Якщо коротко, я не буду, тут можна дуже довго розповідати, і я так трохи як капітан очевидність відповім. Ми робимо докладну роботу над помилками. Це такий структурований процес. Цей процес лідять інженери. Цим займаються інженери, котрим належить фіча, у котрої були проблеми. Ми розмовляємо, аналізуємо, досліджуємо, що сталося, записуємо. І так, постмортем, інцидент менеджмент, я бачу, хтось в чаті пише. Окей, давайте далі. Клауд чи on-premises? У нас клауд, ми в Амазоні постимось. Ми використовуємо дуже-дуже багато різних сервісів Амазона. Я думаю, що десь, мабуть, сервісів 60 різних точно. Ми рахували десь 2 роки тому, тоді було 48, по-моєму, сервісів, але ми постійно нові долучаємо. У нас Amazon. Скільки часу займає будування свого корпусу текстів, якщо таки використовуєте? Використовуємо. Це дуже-дуже важлива така наша стратегічна діяльність, скажімо так, створювати свої власні якісні дані. У нас є свій внутрішній інструментарій, котрий ми створюємо, розвиваємо, і багато таких внутрішніх процесів, в результаті котрих у нас з'являються свої якісні дані. Більше поки що не скажу, таємниця, але це справді дуже таке слушне питання, це дуже важлива для нас річ. Наступне питання. Коли ви казали про у нас було 6 тижнів на викладку до продакшн, то чи можна маленький інсайт, звідки у Grammarly з'являються такого рівня обмеження? Можна. У нас різні інженерні команди можуть працювати з різними процесами. І різна періодичність планування, і різна періодичність релізів. Частина наших команд планує поквартально. Ми використовуємо систему OKR, Objective Key Result. Якщо не знаєте, почитайте OKR. І ми плануємо OKR roadmap на квартал і вже почали навчилися робити такі roadmap і на більш довгі періоди. Але частина команд, і в тому числі команда, в якій працюємо ми з Кирилом, ми використовуємо спеціально, ми використовуємо 6-тижневі цикли розробки. І це таке намагання ущільнити наш графік релізу чогось для користувачів. Ми стараємося відкусувати наші ідеї на такими шматками, котрі можна релізнути за 6 тижнів. І це насправді так, це схоже на шейпап-процес, і в основі цього саме є шейпап-процес, котрий я просто бачу в чаті, там навіть посилання дали, дуже дякую, можете почитати про шейпап-процес. Але я так хочу одразу сказати, кожний процес дуже важливо розуміти в контексті, де він з'являється. От ми, наприклад, почали з такого шейпап-процесу, котрий описаний от там в інтернеті в компанії Bootcamp, і зараз він у нас уже досить-досить сильно змінився за рік використання. Тому важливо адекватно використовувати процес. Так? Окей, ребята, спрашиваєте ли ви алгоритми на собеседованнях для фронтенд-розробчиків? Так, питаємо, звичайно, питаємо. І, в принципі, фронтенд для нас це дуже чутлива тема. Тобто, знову ж таки, я приклад уже наводив, уявіть собі 50 вкладок у браузерів, в кожної з яких є WebSocket на наш бекенд, і всі щось пишуть, і, наприклад, ми щось там таке страшне, рекурсивне, саме на себе замкнене у кожній з цих вкладок запустили, і, в принципі, так дуже легко нашим серверам зробити погано, і це може і з фронтенду відбутися теж. Так що, так, алгоритми ми питаємо у фронтенд-розробників. Окей. Так. Є ли у вас який-небудь підхід к поиску false true positive вже в продакшені? Кирил, може, щось скажеш? Флажок з вопросом о качестві или метрики? Я понял вопрос. Угу. Короткий ответ есть. И, собственно говоря, если речь идет в контексте NLP фичи какой-то, то есть у нас очень большой, это не в нашей команде конкретно, а в команде другой, там, Core Language называется. У них есть обширные графики
того или иного саджешена, алерта, который называется, своя внутренняя система, которая проверяет, как поменялась общая метрика, как поменялись другие метрики. То есть даже если ты выпускаешь какую-то новую проверку, она как-то может влиять на другие проверки, она может влиять даже на конверсии и так далее. И все это трекается и учитывается. То есть это уже в продакшене. Если проверка плохо работает по каким-либо причинам, то есть, например, activation rate очень низкий, или пользователи постоянно ее игнорят, там, дизмиссят и так далее, то она, конечно, там либо дорабатывается, либо выключается. Я надеюсь, что я ответил на вопрос, но если нет, то напишите, пожалуйста. Окей. Окей, дякую. І я зараз зроблю такий фокус. Я підійду від свого місця. Ви побачите, по-перше, що це не рендер, це наш офіс гарний, але мені треба вімкнутися у зарядку. Я, вибачте, перейду, щоб комп'ютер не сів. Тим часом буду відповідати на наступне питання. Судя по слайду відповідальності команди, значить ли, що в команді є DevOps, фронтенд, Dev, це, мабуть, бекенд мається на увазі, і т.д., або у вас в команді всі люди з широкою експертизою? Супер, супер питання. В середньому можна сказати, що всі люди з широкою експертизою, але в розумних рамках. І Кирил підняв руку. Кирил, давай розкрий тему, може я потім, може і мені не треба буде нічого більше казати. А я наоборот хотів, Саш, щоб ти розказав. Ну, в принципі, можу, да, я розказати. Ну, касательно DevOps, у нас, в принципе, нет такого даже понятия в компании, как DevOps. Но, в принципе, развернуть веб-сервис разработчик должен уметь у нас. То есть написать там Terraform скрипты, написать там deployment схему, GitLab, CI, все это разработчик должен уметь написать. Ему, конечно, помогут, если там какие-то проблемы, либо с Terraform что-то не работает, либо там еще что-то. Помогут создать AWS-аккаунт, помогут создать там балансеры приватные, публичные, какие надо. Там помогут security настроить, конфигурацию там для бакетов и так далее. То есть с этой точки зрения у нас разработчики должны уметь вот такие штуки делать. Ну, я бы не сказал, что это прямо DevOps такой, но такими навыками, в принципе, должны обладать люди. По поводу ML, тут опять-таки зависит от проекта. И да, в некоторых командах есть там несколько разработчиков и один... В некоторых проектных командах есть несколько разработчиков и ML-инженер. Но вот эти несколько разработчиков, они относятся структурно к одной команде, к инженерной, а ML-ресерчер, он относится, например, к другой инженерной команде. Ну, не инженерной, а RSEOC-команде. То есть в этом плане зависит от того, проектная команда или нет. Окей, okay, да, я ще додам, що, от, наприклад, давайте візьмемо для простоти фронтенд і бекенд. Це, мабуть, не дуже розумно очікувати, що одна і та сама людина буде суперкласним з глибокими знаннями фронтендером і бекендером, так? І це зрозуміло, цей досвід там може бути тільки у фронтенді чи бекенді, це більшість ринку, це нормально, і у нас, в принципі, теж люди всі такі. Але ми очікуємо такого, знаєте, трохи розмиття цих відповідальностей на границях. Тобто нема такого місця, де от різко бекенд закінчився, почався фронтенд. Бекендер тільки сюди доробив, а далі вже нічого там не може зробити, а далі лише фронтендер. І неважливо, там далі стільки залишилося, чи ще ого скільки важкого фронтенду. Тобто ми дуже прагнемо того, щоб, наприклад, наші бекендери простий фронтенд могли робити самостійно. Ну, внутрішній фронтенд так точно, якщо є якісь внутрішні тулзи і там бекендер загалом робить основну фічу, то фронтенд сама людина буде робити, навіть якщо це користувачі цього не бачать. Зовнішній фронтенд, бувають такі більш прості частини зовнішнього фронтенду, котрі теж наші бекенд-розробники роблять. Але загалом у нас фронтенд складний, часто спеціалізований, і нам потрібні спеціалізовані фронтендери. Але коли ці спеціалізовані фронтендери, їм потрібно, уявімо, основна фіча на фронтенді, і потрібно на бекенді
аргумент у визов додати в endpoint, додати аргумент. Ну і все. І там якусь очевидну річ з цим аргументом зробити. То ми очікуємо, що фронтендер загалом не буде там, знаєте, ставати у чергу, чекати, поки бекендер звільниться. Фронтендер це зробить сам. І в принципі, це відноситься і до того прикладу, що Кирил не вів з девопсами. Ми не будемо чекати, поки там якась людина звільниться і автоскейлінг налаштує на нашому сервісі. Ми самі розберемося і зробимо цей автоскейлінг. Тобто, от ну десь така логіка от підходу до експертизи. Окей, наступні питання. Дякую. Класні, дуже класні питання. Наскільки легко портувати усі ваші рішення з англійської на, наприклад, іспанську або ж взагалі на китайську? І легко, і складно. У нас, звичайно, ну, величезні уже здобутки, але ну, я буквально кілька речей наведу, котрі це теоретично ускладнили б. Це дані. Для англійської мови у світі існують найбільш якісні дані загалом. Якщо ми хочемо робити це для іспанської, то ну де ми знайдемо якісні корпуси іспанської мови? І а якщо ми будемо робити це для української, де ми знайдемо корпус української мови? Так, я тут такий добре про корпус української трохи пізніше скажу. От а друге, це ми будуємо не тільки програмну систему, ми будуємо бізнес. Grammarly для української мови це означає українська аудиторія. Grammarly для іспанської мови це означає іспаномовна аудиторія. Ну і там відповідна аудиторія відповідна до мови. І це бізнес девелопмент, маркетинг, юзер ресерч. Все це на нові аудиторії. Це означає, що потрібно ну мінімум 50% функцій компанії ще здублювати, але з прицілом на нову аудиторію. Тобто це дуже такий великий ризикований розфокус для нас. Ми загалом, хоч ми і класна успішна компанія, але в принципі ми стартап у сенсі того, що ми наш продукт, ну з кожним релізом ми його так, знаєте, ми його стараємося ще далі зрозуміти, ще більше зрозуміти, що потрібно людям, які фічі далі будувати. От та фіча, про котру розповідав Кирил, вона така сама. Ми її релізимо, ми ретельно виміряємо, як люди нею користуються і відповідаємо на питання, чи це було те, що людям потрібно, чи ні. І просто нові мови, вони дуже-дуже ускладнили цей процес. Окей. До речі, дякую всім, що ви з нами. Ми, якщо чесно, ми думали, що і не думали, що такий буде інтерес і таке буде довга розмова, але в принципі ми нікуди не поспішаємо, тож залишайтеся, будемо відповідати на питання. Якщо вже комусь треба йти, то ми не образимося, можете взяти наше посилання на наш тест і йти, а у нас ще буде запис. Але ми відповідаємо далі на питання. Ця фіча створення сніпетів виглядає як доволі складна, і вона потребує багато часу на розробку. Що відбувається, якщо фіча не зайшла? Як ви обираєте такі фічі? Чи практикуєте ви MVP-підхід і подальшу ітерацію для таких складних задач? 100% практикуємо MVP-підхід. Намагаємося скоуп кожної ідеї, кожної речі, котрі ми в продакшн збираємося релізити, зменшувати максимально. От максимально настільки, щоб тільки стало зрозуміло, що цей підхід працює, ця фіча людям буде цікава. А ще, можливо, одразу фічу не робити, а, наприклад, зробити якісь експерименти, котрі проводять валідацію нашої гіпотези. От, наприклад, ми можемо... розповім такий, це вже, в принципі, стара історія, але от, наприклад, у нас є комплекс фіч, котрі роблять текст більш зрозумілим. Якщо, наприклад, у вас там якісь довгі речення, щось закручено, там якась структура речень незрозуміла, дуже важкі якісь ідеї, ми можемо рекомендувати, як це реструктурувати, по-різному там інші слова підібрати і так далі, щоб це вже можна було читати і лишатися притомним. От. І це дуже складний комплекс фіч, ми його робили
роками. Але перш ніж почати це робити, ми валідували ідею, що людям взагалі цікава проблематика того, що існують речення, котрі важко зрозуміти, і з ними щось взагалі-то можна зробити, щоб було краще. І ми робили таку дуже базову штуку. Я вже давно Word-ом не користувався, але колись теж давно у Word-і от була така штука. Word полюбляв підкреслювати просто довгі речення смужкою і казати, щось тут не так, перепиши. От. І ми, ну, Word-ом ми не надихалися, але це мені просто так нагадало. Ми почали з чогось подібного. Ми зробили дуже супер-пупер просту евристику, котра підкреслювала речення, котрі потенційно були гірше зрозумілими, і казали, тут щось не так, перепиши, і кнопка ОК. І уже по кількості натисків на цю кнопку ОК, по кількості загалом взаємодій з цією карткою, підказкою, ми можемо зрозуміти, а чи треба нам взагалі йти в бік такої великої складної фічі. Тобто, коротке питання, да, MVP підхід наше все, MVP це Minimum Viable Product, це теж дуже класна концепція, якщо хто не знає, почитайте, використовуємо. Окей. Так, повторне питання про різні компетенції, вже відповіли. Я ще хотів, до речі, сказати, Кирил, можна, в принципі, дати якусь оцінку по часу, от скільки потрібно було роботи, щоб створити от цей додаток до фічі, сніпетів, котрий ми робили. От той, у нас вже, наприклад, є, ми просто хочемо дати розуміти, скільки насправді у нас уходить часу на фічу. У нас вже була фіча сніпетів, можна було сніпети на адмін сторінці налаштувати, і вона вже працювала, але ми захотіли зробити те, що про що розказав Кирил, самим детектити часто вживані фрази і запропонувати сніпети. І от цей детекшн, рівно те, про що розповів Кирил. Кирил, як там було? Так, якщо лише брати саму роботу, скільки часу, як ти думаєш? Ну, это, как бы сказать, написание этого алгоритма, это как бы самая светлая сторона. Есть чуть менее светлая сторона, это связанная со спарком, с подсчетами, кто что пишет. То есть, например, там реально еще надо было на закрытие сессии отправлять все эти хэши. То есть веб-сокетная сессия, когда вы закрываете браузер или закрываете вкладку, надо все, что было написано вами, надо это захешировать и отправить там в Кафку, да, допустим. Потом эти хэши надо было обработать с помощью Spark. Потом, опять-таки, обработать, записать их в Redis. Потом со стороны сниппетов из Redis вытягивать и, соответственно, там матчить и предлагать проверку. То есть тут как бы очень много работы behind the scene было. И на сам алгоритм, ну, мы достаточно быстро догадались и провалидировали, что, в принципе, это правильный подход, как надо делать. То есть мы там с еще одним инженером, бэкэндером, тоже разбирали, как это лучше и красивее сделать, как это будет правильнее, там, как потом тестировать это, какие алгоритмы выбирать, там, сим-хэша и так далее. Потому что на самом деле примерно вот сколько это вот именно алгоритмическая работа заняла, чтобы дать людям какое-то понимание, вот сколько времени. Давай про алгоритм уменьшим скоуп вопроса. Вот сколько времени заняла эта история? Ну, написание алгоритма плюс его валидация, ну, наверное, 1.5 недели. Так. Если просуммировать все кусочки времени, на которые мы возвращались к нему, то может даже вот так 2 будет. Угу. Ну, да. Ну, можу сказати, що ця вся інфраструктурна частина, темна сторона, про котру сказав Кирил, ну, вона у нас це помістилося у 6-тижневий цикл розробки, і там цією інфраструктурною стороною одна людина займалася, і вона не всі ці 6 тижнів так провела. Тобто, ну, це було досить швидко. В принципі, це було досить швидко. Окей. Ідемо далі. Класні питання. Дякуємо. Скільки кандидатів ви співбесідуєте, перш ніж знаходити ідеального кандидата? Насправді, не знаю, не дуже багато. Якось так навчилися.
Я так можу сказати, що, звичайно, класних людей шукати – це нетривіальна річ, в принципі, як і для всіх компаній. Так що, ну, це важлива річ, що у нас немає, знаєте, дедлайнів по найму. От, типу, щось там горить і капець, за 3 тижні треба когось взяти. Ми стратегічно думаємо про розвиток команд, ми розуміємо, окей, у нас є, наприклад, команда, котра будує фічі для бізнес-користувачів. Ми бачимо приблизно отак, отак, отак продуктовий шлях цього напрямку, і ми, у нас є досвід, ми приблизно розуміємо, як повинна зростати, з якими компетенціями, з якою структурою інженерна команда. Ми думаємо наперед і починаємо винаймати. Звичайно, що від своїх прекрасних планів ми трохи відстаємо зазвичай, але загалом підхід такий. Тобто, якщо виявляється, що у нас для нашого продукту потрібні такі інженери, котрих треба довго шукати, ну, ми довго шукаємо. Окей. Кирил, такий трохи флеймове питання, і для тебе воно буде, я зараз тобі прочитаю. Мікросервіси деплоються хаотично, як в книжках, або жизнь – боль, і попадаються розпределені моноліти? Що ти скажеш, Кирил? Мікросервіси у нас деплоються независимо, когда угодно, в любое время суток, в принципе. Ну, поскольку деплоинг, он полностью на разработчиках, то ты можешь в любое время зайти на GitLab и кликнуть там deploy на любой endpoint, точнее, не endpoint говорю, на любой environment, куда угодно. То есть вот так примерно. Ну да, у нас про, еще такая... Про распределенные монолиты я, честно говоря, тоже давно не слышал. Про моноліти просто слышал, а розпределені моноліти – це як? Я знайду зараз. Да, ти можеш поки погуглити. Я ще таке скажу, що ну, да, часто питають там на конференціях. Коли ми ще раніше ходили на конференції в офлайні, то питали, так що там у вас мікросервіси, чи великі сервіси, чи як. І у нас, ми насправді, у нас нема такого просто сліпого бажання, щоб все було мікросервісами. Просто, ну, це ж теж все не безкоштовно, створення великої кількості мікросервісів. Є інфраструктурний оверхед, ми і є тими людьми, котрі підтримують це в продакшені у стабільному вигляді. І, ну, просто сам факт того, що сервісів, наприклад, у нас 20, а не 3, просто ускладнює, наприклад, SRE Engineering, Site Reliability Engineering. І це не, ну, треба просто це брати до уваги і кожного разу робити такий розумний вибір. А чи потрібно нам вже якусь логіку, якусь функціональність виділяти в окремий сервіс? Чи, можливо, нам вигідніше все-таки тримати це трохи в більшому сервісі, але ми знаємо, яка у нас вигода? Тобто, ну... І, в принципі, так ми і робимо. Ми у кожному випадку окремо оцінюємо всі за і проти. Окей. Так, давайте ще трохи побачимо, що у нас з питаннями. Чи доводилось гасити пожежі в проді о 3-й ночі, будучи он-кол? І як часто був такий досвід? Кирил підняв руку. Я не знаю, це ти про розподілені моноліти чи про 3-ю ночі. Ну, давай, скажи. Ну, про распределенные монолиты, то, что я увидел, так это... Ну, в общем говоря, у нас все монолиты распределенные. Все, которые есть, они распределенные. То есть, если так глобально сказать. А про on-call, это, конечно, очень классный вопрос. Такая ситуация... Ну, такие ситуации, когда про 3 ночи, это, конечно же, было. Я не знаю... Вопрос, который задавали про 3 ночи, это случайно или это именно 12 а.м.? Ну, то есть это связано с переключением даты, вот именно, и с переключением даты вот происходит какое-то, какая-то проблема в системе именно в это время outage. Потому что было и такое. То есть когда вот именно происходило переключение, там, rotation keys, там, перегенерация ключей, и как раз в это время что-то неправильно начало работать, и вся система падала, по сути. То есть короткий ответ – да, но это очень редкая ситуация. И последний раз, я даже не помню, когда это, ну, это было очень давно, может, 4 года назад, когда именно вот ночью был именно outage, именно связанный с нашими сервисами, которые в Киеве разрабатываются.
То есть это значит, либо очень резко нагрузка выросла, либо задеплоили в 4 ночи, либо вот эта третья ситуация, про которую я сказал, что функционал, который 12 AM переключался на некоторый другой флоу, и он упал. Это третий вариант. Коротко говоря, редко. Как выглядит рабочий день дежурного, особенно в случаях, когда происходят збої? Ну, це я вже, можливо, коротко відповім. Ну, річ не у тім же, що черговий – це той, хто під поїзд падає, да? А всі, типу, коктейлі біля басейну п'ють. Черговий – це той, хто тримає руку на пульсі і слідкує за тим, що відбувається. І задача, у першу чергу, особливо при серйозних якихось проблемах, це швиденько діагностувати проблему і допомогти усій команді адекватно на неї зреагувати. Бо якщо є якісь там каскадні проблеми, пов'язані міжсистемні проблеми, то по визначенню не може одна людина кинутися на амбразуру і все пофіксити. Так? Тобто робочий день чергового – це, в принципі, людина починає роботу звичайний час і закінчує роботу в звичайний час. Просто ця людина реагує на автоматизовані алерти, на якісь, можливо, питання вхідні до команди від інших команд, такі мілкі, просто, ну, така трівія, знаєте. От, тобто, ну, зазвичай робочий день чергового такий самий, як у інших інженерів, лише він наповнений роботою різної іншої природи. Ну, давайте ще, знаєте що, зробимо так, щоб ми до 8-ї закінчили. У нас ще був запланований такий нетворкінг, це коли ми з вами вже зайдемо в таку зум-кімнату, де будуть всі з відео і можна ще буде трошки так поговорити. Я ще давайте 3 хвилини супер-бліц роблю, відповідаю на питання. Работают ли у вас лингвисты? Если да, то каким стеком технологий должен обладать такой сотрудник в дополнение к лингвистическому образованию? Погуглить, будь ласка, Grammarly Summer School on Computational Linguistics or Comp-Link Summer School, something like that. Ми вже кілька років, наші колеги, комп'ютерні лінгвісти, проводять літню школу, і там багато чого вже написано, можете почитати. Якщо коротко, треба вміти трохи програмувати більше, ніж, треба вміти, програмувати. Окей. Есть ли команды, которые занимаются разработкой инструментов при использовании внутри компании? Например, набор модулей для Terraform, которые облегчают жизнь. Так, якщо коротко, то є, у нас є уже наразі 2 спеціалізовані команди, у котрих це фокус, і там ця область дуже-дуже широка. Інфраструктура, як з Амазоном правильно працювати, як типові дії автоматизувати, наприклад, запустити новий сервіс, повністю порожній, але щоб там у вас одразу був такий каркас сервіса, вже CI/CD налаштовано і так далі. От такого плану інструменти у нас спеціальні команди виробляють. Окей. Якщо кожна команда сама відповідає за налаштування і розгортання інфраструктури, як ви координуєте це з Application Security, Enterprise Security стейкхолдерами? Ми структуровано спілкуємось. У нас є такі спеціалізовані команди, котрі займаються безпекою. У них є roadmap, котрий для кожної команди, загалом roadmap, він трансформується для кожної команди з огляду на технології, якісь конкретні речі. І ці команди цей процес фасилітують, тобто в результаті у нас вся компанія такими, знаєте, кроками, трохи нерівномірно, але все ж посувається вище по рівню безпеки, загалом нашого програмного забезпечення. Якщо коротко, як координуємо, багато спілкуємось, багато пишемо, але структуровано, і тому це нормально, це працює як система, це не ад-хок спілкування. Окей. Ви шукаєте тільки middle та вищі розробників або перспективних джуніорів теж берете? Перспективних джуніорів теж беремо, і middle беремо, і загалом в різних командах різна ситуація. Це залежить від нагрузки команди, від того, скільки в команді вже досвідчених колег. Саме в нашу з Кирилом команду нам насправді саме цікаво знайти таких перспективних
перспективне, гарне слово. Людей, у котрих може і взагалі не буде, немає комерційного опиту, досвіду, але ми, звичайно, шукаємо якісь такі цікаві риси, сильні риси, котрі є. Те саме стосується до mid-level інженерів. Окей. Друзі, дякую за питання. Дуже багато, здається, сьогодні покрили території. Дякуємо всім, хто ще залишився. І у нас є в чаті зараз посилання від Віки. Я б ще хотів, якщо можна, о, та, я ще нагадаю, ось це посилання, воно вже було в чаті вище, але я зараз його сюди знову запощу. Ось це посилання на наш онлайн-кодинг праву, онлайн-тест. Можете не залишати свої контакти, якщо не хочете, якщо хочеться просто подивитися, що там таке. Якщо хочете, можете залишати контакти. Ми, якщо нам буде цікаво, сподобається результат вашого розв'язку, ми, звичайно, щось з вами спробуємо зв'язатися. Давайте тепер, будь ласка, перейдемо в онлайн-нетворкінг. Всім дякую, хто не приєднається. Бувайте, спасибі. Ми, до речі, будемо робити ці зустрічі регулярно. У нас, ну, як ви вже зрозуміли, що 6 тижнів у нас з'являються нові бойові історії, типу тої, котру Кирило розповів. Так що ще побачимось і може там через пару місяців ще щось буде. Всі бувайте, друзі. Було ще раз класно. Кирило, дякую. Дякую, наша колега Віка, котра це все організувала. Було дуже круто. І ми побігли в онлайн-нетворкінг. Там ще матимемо 20 хвилин так просто потервенити. Пока. До зв'язку.